Житомиряни та працівники засобів масової інформації мали змогу поспілкуватися з деякими кандидатами в депутати від тих чи інших партій. Захід називається «Відкритий мікрофон» і проходив він у рамках проєкту «Регіональні голоси за демократію у Житомирі». На захід з'явилися представники 5 партій. На початку зустрічі кожному кандидату дали змогу розповісти про головні напрямки, в яких вони збираються розвивати місто. Наміри у кандидатів такі, що і президент України не виконає за найближчі роки. Василь Шевчук говорить, що він більше всього буде піклувати про спорт нашого міста. Ми запитали, як, наприклад, кандидат в депутати облради вирішить питання вічно страждаючого центрального стадіону. Ми звертались і до керівника департаменту молоді і спорту. Практично на сьогоднішній день нереально. Без повного перезавантаження влади, без заангажованості і, я в таке грубе слово, корупції, ми там нічого не зробимо. Дешевше побудувати стадіон на Крошні, ніж відремонтувати стадіон Полісся. Ви будете будувати на Крошні? Можливо. Молодий кандидат в депутати Микола Череднік збирається зробити те, що не вдалося Євгенію Демчику, тобто транспортну реформу. Якщо з бюджету бюджет замовляє послуги перевізника, тоді і перевізник має надавати ті послуги, ну, якісні послуги. Тоді його можна якось контролювати. А не те, що в нас зараз, коли депутат, який є власником маршрутки, сидить в міській раді і сам себе контролює, сам собі підписує договори, ті, які йому зручні. Що ви будемо зробити з цим депутатом, з цим договором? Ну, ми будемо підписувати такі договори, які будуть в інтересах громади. Вже через 5 років? Ні, чому через 5? Ми можемо переписати договори. Деякі обіцянки представників партії збігалися. Наприклад, кожен, хто завітав на відкритий мікрофон, знав, як побороти корупцію у нашому місті. Чиновник отримує в районі 2,5 тисячі гривень, якщо перевести валюту, це близько 100 доларів. При таких умовах жодний чесний чиновник працювати не буде, тому що там при таких зарплатах не брати хабарі немає змісту. І туди нормальні люди не підуть. Якщо вирішиться питання по скороченню кількості чиновників, да, і при цьому паралельно підвищення заробітної плати в рази, тоді будуть йти люди, буде конкурсна основа, будуть зовсім інші люди ходити. Ось такі думки були у кандидатів на питання, яким має бути бюджет міста. 162 мільйони. 308 мільйонів, точно. Я не знаю. 500 тисяч. Щоб було зрозуміло, бюджет 2015 року перевищував позначку в 1 мільярд гривень. Такий захід не останній у нашому місті. Організатори пообіцяли наступного разу зібрати за столом кандидатів на посаду міського голови. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.